Слава Ісусу Христу! Нині разом із вами будемо готувати паленята. Беремо мису, в котрій вам буде удобно місити тісто. У ньому просіємо пів кіло муки. В муку в'ємо 2 яйця і чайну ложку соли. Підмішувати тісто будемо студену воду. Частинами вливаємо і підмішуємо. Вливаємо тільки, кілько візьме самое тісто. У мене вийшло десь 1 горнятко води, около 150-200 грам. Коли найбільше влили води, можна маленько присипати муки. Мішаємо доки наша миса не буде чиста, а тісто не буде йматися до рук. Стіл, на котрому будемо розкачувати тісто, присипаємо муку. Розрізаємо тісто на 2 частини, бо нам було легко розкачати. Мало його м'яцкаємо руками і качілкою розкачуємо його в тонкий пласт. Лишаємо тісто на столі, бо маленько підсохло. За той час горнить солену воду кладемо на огонь. Наше тісто підсохло і ріжемо його на паленята. Я ріжу на квадратики, ви можете хоч як вам лиш любиться. Як вода закипить, мечемо в нього паленята. Мішаємо і чекаємо, доки не закипить. Дали 5 минут, має покипіти, або даже много. За той час ріжемо і жаримо солонину до золотистої фарби. Коли паленята вже готові, перекладаємо їх у миску. Зверху приливаємо мастю із солонину. І файно все перемішуємо. Коли маєте дяку до жареної солонини, можете додати бринзи. А ведь робити з квасну капусту, сметану, це даже лекваром. В пісному варіанті тісто робимо без яйця, а заряджаємо олією. Усім подякувала, ось подивили, підписуйтеся, тисніть на комбицю, ось любиться, шліть це відео цимбурам і ще увидимось.